Хто знає, можливо ви надихнетеся цим відео і захочете повторити наш досвід. Або навпаки. Але найцікавіше, звісно, буде наприкінці. Як ми не з'їхали з глузду, скільки все це коштувало і що взагалі нам дало півроку в дорозі. Тому давайте перемотаємо час назад, коли я ще був не бородатий, і повернемося на самий початок подорожі – до Сірої Англії. Ми якраз мали переїжджати в нове житло, як раптом у мене виникла ідея. А що якщо? А що якщо це саме той шанс позбутися моєї нав'язливої думки? Просто зібрати речі, які влізуть в багажник нашого хетчбека, і поїхати, куди дивляться очі. Здавалося б, божевілля, але в цьому був дуже великий практичний зміст. Так, ми збережемо купу коштів на житлі і рахунках в Англії і зможемо використовувати їх на саму подорож. Добре, а як бути з навчанням дітей? Вони ж ходять до школи? Байдуже. Бачу ціль, не бачу перешкод. Взяли і перевели їх в іншу на онлайн-навчання. Потім я підготував автомобіль, Світлана аптечку, а далі запакували під зав'язку багажник всім самим необхідним на невизначений термін. Все влізло? Так, ще стіл влізе зі стільцями і стирал. І вирушили в дорогу. І хоч чіткого маршруту чи плану у нас не було, у нас були дві країни, які ми точно хотіли відвідати. Перша – це Хорватія. Ми чули, що там дуже красиво і завжди хотіли там побувати. А друга – Португалія. Ми розглядали її як країну для переїзду на ПМЖ, але спочатку хотіли деякий час в ній пожити. Тому курс був на Хорватію. Всього-навсього якихось 2000 кілометрів. Але раз ми вже такі вільні і робимо, що хочемо, то чому б не заїхати у Чехію до мого двоюрідного брата Толіка? Тим більше, це майже по дорозі. Ми 100 років з ним не бачилися і ніколи не були в нього в гостях. А знаєте, що це означає? Правильно, безкоштовне житло. Він залюбки прийняв безхатьків і показав нам всі місцеві красоти. Тормоза! Наскільки все-таки різна погода в листопаді в Англії і в Чехії? Ми тут забрались трішки повище. О, Толін дрон літає вон. От там наша машинка. От стоїть машинка. А ми тут. За світ платила? Я чуть не подивилася тік-так. Ми дуже круто провели час разом, але перед тим як поїхати від нього, він запропонував наостанок покататися на лижах в сусідній Німеччині. Лижників у нас в сім'ї немає. Як на мене, це дуже травмонебезпечний спорт. Але Мар'янка завжди хотіла спробувати, тому Толік скоренько домовився зі знайомим інструктором для неї, і ми поїхали в гори. Все було весело і круто, але закінчилося тим, що Толік викрутив собі коліно і поїхав в травмпункт. А ми далі в сторону Хорватії. Так як дорога туди проходила через Австрію, то ми вирішили на декілька годин зупинитися на зимовому ярмарку у Відні. Ніка, ускорення, як в ігрі на машинках. Дивися, внизу на льду. Ускорення. Хтось заїжджає в цю зону, ускоряється. Зараз вона поїде назад. Красота? Так. Меджик. Нагулявшись і випивши гарячого шоколаду з Літвейном, заночували ми уже далі в Угорщині. Красота? Угу. Мар'янка в захваті. У нас там аквапарк за яким. Там просто. Сиром треба. Ку-ку. Ку-ку. О, ти за кулу покажи свою. Блін, папа, треба нам ігрушки якісь купити. Що це всі з кимось їздять? А ми з дітьми їздимо, нас цікаво. Я Треба щось купити. ігрушки.
Ну, і ми з папою по іграшки. Все, Дід Мороз. У нас хоча б Дід Мороз вже є. Нарешті наша наступна зупинка – Хорватія. Спочатку ми хотіли зупинитися, прогулятися в центрі столиці, в Загребі. Але покружлявши хвилин 10 і не знайшовши місця, де припаркуватися, вирішили їхати далі до моря, а саме в Задар. До узбережжя час 40. Не пам'ятаю вже точно, чому ми обрали саме Задар, але скоріше за все, тому що там був якийсь морський орган. Зараз я вже розумію, наскільки це був правильний вибір. Кондиціонер. Єдине на опалення. А що, батарей не маєш, правильно? Це ж Хорватія. Опалення немає тут у них. Наші цвіточки тут. Де хто вибрав яку? Моє. Це твоє? А, Нікіна що скрипить? Ми з Нікою забрали ікебану новорічні. Да? Нікось. Привезли з собою віночок, гірляндочки, батареєчки. Запали. Бачиш, де класно. І Томас буде кайфувати. Вечеря на швидку руку. Задар взагалі дуже круте місто. Йому більше 3000 років, і в мене на каналі є окреме відео про нього. Можете подивитися. Але зараз ми зупинилися в ньому лише на 3 дні. І саме тут, одного зимового ранку, ми вперше побачили Адріатичне море. Hello, Хорватія. Не віриться, що вода прозора, як капець. Взагалі прозора. І нікого. Отут ось лавочку треба, отут таку. І так, щоб ще й ножки. Ой, диви, яка рибка. Наступні декілька днів ми досліджували старе місто, і тут же Вероніка зустріла свій день народження. Десь який фільм дорогоробить. Привикла. Каже, я так не влазить. А в останній день ми мотнулися в сусідній національний парк Крка, про який раніше нічого не чули. І це реально крутий парк. Мені він зайшов більше, ніж Плітвіцькі озера, а для Вероніки це взагалі був котячий рай. Біленькому день. Ого! Ну що? Лапай нахуй. Диви, бо ти... Такої! Ужас! Смішно, мені стріло. Нікого немає, ми одні. Взагалі красота. Я буду. Все добре. Як подивимося. Сам парк дуже різноманітний, і погулявши в ньому годинки 3, ми поїхали ночувати уже на самий південь країни, в Дубровнік. Це було логічно, так як далі у нас по плану були Чорногорія, Албанія і Греція. Як вам вид з балкону наших апартаментів? Такого краєвиду у нас в Англії точно не було. Та якого виду? У нас там сонця майже не було. Це було просто щось – посидіти отак на терасі, на світанку і заході сонця. І це лише самий початок нашої подорожі, а скільки ще всього попереду. Зупинилися ми тут також на 3 дні, і цього було достатньо, щоб відвідати фактично всі його найпопулярніші локації. Детально про них розповідати я також не буду. У мене є на каналі великий випуск про Хорватію і навіть путівник з мапою і всіма локаціями. Посилання на це відео в описі, але ось вам трейлер. Загалом Дубровнік – це просто щось, а особливо його старе місто.
Хоча припаркуватися біля нього навіть взимку було трохи проблемно. Але добре, що біля апартаментів у нас було місце, тому ми фактично нікуди не їздили, а кругом ходили пішки. Холодна скотина. Я думала, вона гаряченька. Рішили, що папа буде лічити доцю, якщо що. Вставати по ночам, робити компотики і все остальне. Масаж. Ноги, задери штани гарно аж до этого, до колін. Приятніше, чим на тому Одні, пляжі. о, от так. Далеко не заходь. Чистесенько. Потім, звісно, у всіх прокинувся апетит, і я мотнувся в найближчу піцерію. А по їжі добув. Та-дам! Ух ти! І коли я бігав за нею, я запитав у офіціанта, де тут взагалі люди паркуються в сезон. А він лише посміявся і сказав, що в сезон до них не їдуть, а прилітають і припливають. Я не перевіряв, але охоче в це вірю. І якби я знімав апартаменти тут влітку, то лише з окремим паркомісцем. Далі ми вже попрямували в Чорногорію. Цю главу нашої подорожі ми зі Світланою пам'ятаємо дуже добре. Я б назвав її «Велике розчарування». Але не через те, що Чорногорія погана, а через те, що у нас були занадто завищені очікування. Скільки всього класного ми про неї чули, але після Хорватії вона стала як прохолодний душ. Перше, що ми відразу помітили, це відсутність мобільного інтернету. Це не Європейський Союз і не Шенген, тому ваш роумінг, який працював в ЄС, тут працювати не буде. Далі, тут немає звичних для Європи супермаркетів на зразок Лідлу і навіть жодного Макдональдс. Не те, щоб ми часто харчувались в Макдональдс, але іноді в дорозі він зручний і потрібний. Але то і логічно, який може бути Макдональдс в країні з населенням в 600 тисяч чоловік. Тут у нас було таке відчуття, ніби ми, вибачте, перенеслися в Радянський Союз. Я розумію, що це просто таке перше враження, але все рівно було якесь дивне відчуття. Багато вивісок і реклами дублюються російською мовою, хаотична забудова і так далі. Але при цьому всьому вартість житла, послуг і продуктів тут точно не нижча, ніж в Хорватії, якщо не вища. Хоча, мушу визнати, місцева кухня і старі міста, такі як Котор, нам дуже сподобалися. Добро пожаловать в Котор, старе місто. Навіть колоритніше, ніж в цьому, в Дубровнику, так? Да? Центр за культуру Котор. Таке все. Йдемо, дивимося, дивись, які вулички. Там десь гори. Дивіться, що О Боже, і тут коти. Ці коти кругом. І там кіт. Біля Котору, до речі, знаходиться національний парк Ловчен, до якого можна піднятися крутим серпантином. Я дуже туди хотів потрапити з дівчатами, але, по-перше, погода в той день зіпсувалася, а по-друге, Світлана і Мар'яна дуже бояться висоти і серпантинів. Тому, трохи не доїхавши до верху, вони захотіли прогулятися пішки, поки я мотнувся наверх сам. Заїхали в Хмару. 850 метрів. Нічого не видно. Всі проти, ми проголосували. Тусовщиця на 870 метрах. Нам скучно сіти в машини, ми гуляємо. Внизу Котор. Мабуть, десь там Котор. І ми тут. Провели ми в Чорногорії 4 дні, і весь цей час нас не покидала думка, що якщо Чорногорія така, то що на нас чекає в Албанії? Смисл їхати туди зараз. Давайте краще повернемося в Хорватію і проведемо більше часу там, подумали ми, і так було й зроблено. На цей раз ми вирішили зупинитися на 8 днів в Спліті. Спліт – це друге за розміром місто Хорватії, і тут було на що подивитися.
центр міста старого. Ти прям суперстар району. Не тільки я, ми. Де б ти що так походив? А хоч де. Десь тут в'юпойнт має бути. Парк Мар'ян. Проте спліт нам все-таки видався трішки завеликим. Якось в ньому вже не так відчувався той вайб, який нам так сподобався у Задарі і Дубровнику. Тому я сконтактував з власником апартаментів, які ми знімали на самому початку в Задарі, і домовився з ним про ще 3 тижні оренди, але уже зі знижкою. Це якраз те, що нам було потрібно – трішки притормозити і перепочити від постійних переїздів. Точно буде велика волна. Це ще не велика, вона буде велика. Кісі Ульчик тут прибіг, такий гарний. Чи киця? Мабуть, що киця. Вчора той раз ми її теж тут бачили. Я кісюлька. А Ніка побігла за кормом. Ми купили з собою носом корм сухий, де? Бо тут котів куча-прикуча. За цей час Задар для нас став ніби уже другим домом. Звідси ми часто вранці їздили у Плітвіцькі озера, Національний парк Кирка, Поклениця і так далі, а ввечері поверталися ночувати. Що стосується наших інших витрат, окрім житла в Хорватії, то давайте почнемо з автомобіля. І в першу чергу це, звісно, було пальне. Але хорватська ціна і їх підхід нас порадували. Ціну на стандартний дизель і бензин тут встановлює держава, тому на будь-якій заправці вона буде однакова. А от преміальні види пального вже можуть коштувати навіть на 30% дорожче. Потім платні дороги. Ними ми майже не користувалися, тому що хотіли подивитися країну зсередини, побачити її села і прибережні містечка, а на трасі цього не зробиш, тому вартість я вам особо не підскажу. Далі парковки. Фактично, кругом вони були або безкоштовні, або коштували в районі євро за годину, а то і ще дешевше. А так як це була зима, то припаркуватися проблем не було фактично ніде. Ну, можливо, окрім Дубровника. Що стосується харчування, то здебільшого продукти ми купували в Лідлі і готували уже самі дома. Любителі лазані. Ніка, ти ж теж полюбила лазанью? Так ходім, значить так. Якщо що? Якщо їм, значить так. Ну а щодо різних кафе та ресторанів, то вони можуть скласти суттєву частину бюджету будь-якої подорожі. Тому тут все залежить від вашого гаманця і апетиту. Ми ж старалися економити. Для нас Хорватія стала справжнім відкриттям. Мова схожа на нашу, люди дуже привітні, а так як Хорватія знаходиться на 6-му місці в світі по рівню володіння англійською мовою, то з цим тут проблем також не було. Кухня смачна, ціни по європейським міркам помірні, ну а Адріатичне море – це взагалі казка. Так, фактично всі пляжі галькові, а не піщані, тому краще запастися спеціальним взуттям. Але саме тому вода тут прозора-прозора, і це просто щось. Навіть якщо не плавати, а просто посидіти серед зими під сонечком і просто кайфанути. Провели ми тут більше місяця, і за цей час дуже прониклися Хорватією, але потрібно вже було їхати далі. Чіткого маршруту у нас не було, але в певний момент ми мали опинитися в Португалії. Ми чули дуже багато чудових речей про неї, але перед тим як готувати документи для ПМЖ, ми мали переконатися у всьому на власні очі, тому рушили в її напрямку.
Шлях до Португалії з Хорватії дуже далекий і проходить через Італію, Францію і Іспанію. І наступною країною, де ми зупинилися, стала саме Італія. Ми ніколи не любили великі міста, тому відвідувати, скажімо, Рим ми не планували. Чого не скажеш про озеро Комо. Як і з Чорногорією, чули ми про нього лише найкраще, і нам хотілося побачити його на власні очі. А ще, як тільки ми заїхали в Італію, то відразу відчули гарний такий контраст в цінах. Але ціни зразу тупо в 2 рази, навіть в Макдональдсі. Якщо там морозиво по 2 євро було, то зразу 4 з копійками. Так на всьому. Бутерброди від 8-9 євро. Такі ціни італійські зразу. Ну, бо ще біля траси. Але да, в Макдональдсі не кругом однакові ціни. Біля траси завжди дорожче. Пальне також на 25% дорожче, і за дороги тепер довелося платити. Точніше, у нас був вибір – або доїхати за 3 години по трасі і віддати 27 євро, або їхати 7 годин серпантинами, зате безкоштовно. Тому вибір був очевидний. Велику подорож по Італії ми робити не планували і провели тут лише 3 дні. На перші 2 ми зупинилися в містечку Сома-Ломбардо, неподалік озера Комо і Мілану. Житло в Італії також значно дорожче, ніж в Хорватії, і воно не лише дорожче, а й гірше. Точніше так, в Хорватії за одну суму ти отримуєш сучасні доглянуті апартаменти, а в Італії ти платиш більше, а отримуєш менше. І навіть не мрійте про чайник. Думаю, щоб отримати житло по якості, як в Хорватії, тут потрібно буде заплатити мінімум вдвічі, а то й 3 більше. Принаймні на півночі країни, де ми були. Також, що стосується англійської мови, то в Італії з цим все дуже погано, майте на увазі. Скоріше за все, будете або пояснювати жестами, або користуватися перекладачем. А тепер до самого озера Комо. Воно, без сумніву, дуже красиве. Особливо, якщо ви приїдете сюди, скажімо, з Франції. Але після Хорватії воно нас не дуже вразило. А от що нас вразило, так це кількість туристів тут, навіть в несезон. Перший день ми повністю провели в містечку Комо і каталися довкола озера. Що стосується другого дня, то провели ми його Я не В помню. Мілані ти! Я в Мілані. Йоп, ти блогер, блин. не те, щоб ми сюди сильно хотіли, але раз ми розмістилися зовсім недалеко, то чому б і ні? Тим більше, хто знає, коли ще випаде така нагода. Гарненько. Але де ми були? В Чернівцях чи де? Там покруче. Той університет. І от, що нам відразу кинулось в очі в Мілані, так це небо в серпанку. Я спочатку подумав, що нам просто не повезло з погодою, але виявилося, справа не в ній. Мілан в топ-трійці міст Італії по забрудненості повітря, особливо взимку. Тому це був смог. Щось їй там не купили, або тортика, або що. А що? То ти ж їла тільки що з нами. Ми провели тут цілий день і загалом нам сподобалося. Хто не бачив, я маю 2 окремих відео по Мілану і озеро Комо на каналі. Можете глянути пізніше. Під вечір, змучені, але задоволені, ми зупинилися на ніч у містечку Асті, в старій італійській квартирці, сповненій історією та особливої атмосфери. Ну, і звісно, так як це Італія, то чайника тут, як і в попередніх апартаментах, не було. Зато турок нарахували. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Сьогодні у нас по плану уже була Франція. І хоча дорога туди у нас зайняла фактично весь день, була вона, дуже мальовничою.
Зараз з нашої короткої поїздки Італією я найчастіше згадую саме цей день. Все, напевно, через те, що у нас не було плану подивитися якесь місто. Ми просто їхали красивими заміськими дорогами з чудовими італійськими пейзажами, де виноградники змінювалися лісами, а ліси – горами і гірськими річками. Привіт! Це що таке? Це колючка якась жовта. Кран. Що за кран? Ну, такий кран. Це колючка. Угу. Саме це ми, напевно, полюбляємо найбільше. Коли їдеш, бачиш щось цікаве і просто зупиняєшся в якихось маленьких селах, щоб полюбуватися ними і увібрати в себе їх атмосферу. Ой-ой. Злякалась? Мабуть, у цьому і є романтика дороги, коли ти не знаєш, що тобі трапиться. Дуже часто ти хочеш побачити якесь певне місце, а воно зовсім не таке, як ти його собі уявляв. Зате потім ти випадково заїжджаєш в якесь глухе село і згадуєш лише його. Як і з Італією, велику подорож по Франції ми не планували робити. З Францією у нас особливі стосунки, колись я про неї зніму окреме відео. Але ми хотіли відвідати французьку рів'єру, а саме Канни, Ніццу і Монако. Тому, коли ми вже перетнули кордон і сонце сіло за горизонт, я на 5 днів забронював житло неподалік в якомусь місті під назвою Грас. І як пізніше виявилося, це дуже непросте місто. Ціна на апартаменти нас порадувала, та і локація була зручна. 25 хвилин до Канн, 40 до Ніцци і 55 до Монако. І як потім виявилося, Грас – це світова столиця парфумерії. Якщо ви колись дивилися фільм чи читали книгу «Парфюмер», то знайте, що більшість подій відбувалися саме тут. Що стосується Канн, Ніцци і Монако, то в кожному з цих міст абсолютно різний вайб. Канни нам здалися більш показушними. Склалося враження, що люди сюди приїздять більше на виставки, конференції чи просто потусити. Усі вишукано одягнуті і так далі. Ніцца, навпаки, уже видалася більш таким звичайним і комфортним містом. Інсталяполюбом? Ти вже по-французькому чи що там? Інсталяполюбом? Є, сі. Є, ви. Подожди, ви. Це Італія. Є сім'ї. А що стосується Монако, то це таке собі маленьке місто-князівство за площею в 4 рази менше, ніж центральний парк Нью-Йорку. Обійти його можна за декілька годин і робити багато тут немає чого. Тут у вас, до речі, скоріше за все не буде працювати роумінг, але благо можна вручну вибрати в налаштуваннях одну з сусідніх французьких мереж і підключитися до неї. Раптом вам захочеться дізнатися більше про Грас і французьку рів'єру, у мене є окремі відео на каналі. А зараз рушаємо далі в сторону Португалії. Маргрусі. Тренуйся на виїзді. Марсі. Сьогодні у нас буде ще гарний такий кусок Франції, але, на щастя, я знайшов декілька цікавих зупинок. Ми завжди стараємося зупинятися не аби де по дорозі, а шукати якісь цікаві місця на карті вздовж маршруту. Так сталося і тут. 2 місця до того, як заночувати і покинути Францію. Перше – це ось ці невеликі гори. Чудове місце, щоб розім'яти ноги. І види тут були просто бомбічні.
а друге – Понт-Дюгар. Це найвищий давньоримський акведук у світі, якому більше 2000 років. Його висота 48 метрів, це фактично як 16-поверхівка, а довжина 273 метри. Кажи ще раз, хто це в тебе. Робот із собаки. Да? А де Єгорка ділась? Я звичайно спалив, коли був маленьким. Яка сумна історія. Але йому і так добре, да? Хі-хі-хі. Пішли. Хагі-Вагі, привітайся. Привіт. Да, одна ручка зламалася в нього. А ця, каже, нормально. Біп-біп-біп-біп. Так як ми тут трішки затрималися, то ночувати нам довелося знову у Франції, але на цей раз уже неподалік від Іспанії. До речі, вартість цих апартаментів була найнижча за всю нашу поїздку. Франція взагалі нас порадувала цінами на житло, хоча вартість пального і доріг тут була як в Італії. І хоча сьогодні ми покидаємо Францію, ми до неї ще повернемося під кінець нашої подорожі, але уже з іншого боку. А попереду на нас чекає Іспанія. Спочатку ми хотіли проїхати її транзитом і зупинитися вже в Португалії місяців на 3. Об'їздити вздовж і впоперек і відчути зсередини, як ми туди збираємось на ПМЖ. Але в Іспанії все пішло трішки не за планом. От якось зачепила вона нас з першого дня, та так, що каталися ми по ній більше як 1,5 місяці. І почали ми з Валенції, зупинившись там на 8 днів. Хотілося уже якось і перепочити трішки від коротких перегонів, і так як місто чимале, краще його роздивитися. А подивитися у Валенції є на що. Наприклад, я ніколи раніше не бачив ось таких тараканів. Ну, божики, ну здорово! Але не вбивайте цього маленького тараканчика. Хороший. У мене вдома в дитинстві миші менше бігали. Але це я так жартую. Апартаменти були зручні і нам сподобалися. А щодо міста, то одні з найвідоміших його локацій – це парк Турія, старе місто, довжелезний міський пляж та місто науки і мистецтв. І як вам така погода? Початок лютого, а на вулиці Плюс 21. Папа, Так. моя сила, я ніколи не наїдаюся. Ти ніколи не зупиняєшся. Через то ти ніколи не наїдаєшся. О! О! Полетить до рибок. Там нема досі риб. І можу сказати однозначно, що 8 днів нам вистачило з запасом. Валенція нам сподобалася, хоча трафік в місті просто шалений і потрібно 200% концентрації. На цей момент наш автомобіль уже потребував заміни мастила, і я наївно думав, що раз це велике місто, то я зможу скоренько це зробити у будь-якому СТО і їздити далі. Але, об'їздивши 4 гаражі, кругом відповідь була одна. Можемо записати вас через 2-3 тижні. Це не було б проблемою, звісно, якби ми жили у Валенції. А так, ми ніколи не знали, де будемо через 3 дні, не те, що записуватися на 2-3 тижні наперед. Тому, як личить нормальному чоловікові, я поїхав в автомобільний магазин, купив все, що було потрібно, і зробив сервіс самостійно на якійсь парковці. От вам ще один момент, який тяжко наперед передбачити, коли їдеш в далеку подорож. Далі ми вирішили їхати вниз узбережжям, і наступною зупинкою обрали якесь невідоме нам місто Торрев'єха. Ціни на житло були невисокі, тому ми вирішили зупинитися тут на 4 дні просто позасмагати. Але, як виявилось, Торрев'єха – це не зовсім іспанське місто. Його можна порівняти з Брайтон-Біч в Нью-Йорку або Чорногорією на максималках. Жодного духу Іспанії. Якби не бронювання на 4 дні, то ми б покинули його на наступний. А так довелося залишитись. Але нічого, це частина пригод і досвід. Зате у мене було достатньо часу за ноутбуком, щоб знайти його пряму протилежність. І знаходилася вона в центральній частині Іспанії, майже в 5 годинах їзди від Торрев'єхи, всього в 45 хвилинах від Мадриду. Ось що я називаю контраст.
Можу лише уявити, якби я прилетів літаком просто у Валенсію чи, скажімо, Торрев'єху. Іспанія б для мене була зовсім іншою. А так, коли ти проживаєш в усіх регіонах країни, в самих різних містах і селах, то розумієш, наскільки насправді може бути різною країна. На цей раз місто, в якому ми зупинились на наступні 7 ночей, була колишня столиця Іспанії – місто Толедо. І хоча старе місто Толедо досить велике, ми, напевно, вивчили кожен його камінь. Что на котик много? Хоч тут ти погладила. Що, Тома злякався? Хе-хе. Собачка дуже сильно махав хвостом, да? Старе місто Толедо знаходиться на пагорбі і оточене річкою, а з протилежного берега є безліч класних оглядових майданчиків. А які тут світанки і заходи сонця! Біля міста є велика долина, і з неї часто вранці піднімається густий туман. Я в житті таких туманів не бачив. От зараз розповідаю і показую вам все це, а сам знову хочу туди. Мар'янка майже кожного дня ходила посидіти на міських мурах помалювати, доки місто не прокинулось і не почали з'їжджатися туристи. А ми з Нікою облюбували місцеве кафе Мартанелла з найсмачнішим морозивом, яке ми куштували за всю нашу піврічну подорож. Та і взагалі в житті, мабуть. Якщо будете тут, обов'язково зайдіть, а їх круасани – це окремий шедевр кондитерського мистецтва. Я вдома сюди. На мене все дивиться камера. Я сама її тримаю. Тут дуже гарний вид. Ой, виключилося. Ні, це потух екран просто. Носом не годиться. У Толедо завжди багато туристів, але вони зазвичай концентруються в декількох місцях. На площі Зокодовер, біля Альказару, біля головного собору і на оглядових майданчиках на протилежному березі річки. Але якщо відійти трішки в сторону і вниз, то ви опинитесь фактично наодинці під сонцем серед зелені біля річки. Зайчика зустріли. Чи котика? Котика. Скільки раз вам казати? І гусу на фоні, як вдома. Що стосується апартаментів, де ми зупинилися, то вони нам дуже сподобалися. Власник не став робити сучасний ремонт і залишив особливий ретро-шарм, але при цьому дуже класно підійшов до декору і освітлення. Щодо вартості, то нам також дуже пощастило. В інші дні ці апартаменти були вдвічі, а то й тричі дорожче. І, до речі, ловіть лайфхак. В Англії ми постійно користуємося Амазоном. Дуже зручно, безкоштовна доставка всього на наступний день, повернення без жодних питань і так далі. Так от, в Іспанії Амазон також популярний. Тому я скоренько оформив собі Prime підписку, тим більше перший місяць безкоштовно, і замовляв все, що було потрібно, від нової мишки до щіток для автомобіля, на точки самовивозу біля апартаментів. Благо, в Іспанії вони на кожному кроці в маленьких магазинчиках. Поки ми їхали в нове місто, замовлення уже там на нас чекало. І так само було з поверненнями. Оформлюєш накладну в 2 кліки і заносиш в сусідній магазинчик. Все. Дуже економило час при пошуках специфічних речей. Далі, раз ми вже були в 45 хвилинах їзди від Мадриду, ми вирішили відвідати і його. Знаючи, що ми не любимо великі міста, ми забронювали там житло лише на 3 дні. Але погода була не дуже, тому мені Мадрид особисто запам'ятався сірим і похмурим. Більшість часу в ньому ми провели в центральному парку, який реально просто величезний. Айно. Двійки дерева. О, двійки дерева. Брокколі.
потім поспостерігали за протестами фермерів. І просто досліджували сусідні локації біля апартаментів. Після Толедо Мадрид нам не зайшов, але лише тому, що це столиця і дуже шумне місто. Тому наступне місце я шукав уже з якоюсь родзинкою і історією, і знайшов. Ми рушили вниз за 400 кілометрів в регіон Андалусія, але трохи не доїхавши, вирішили заночувати в якомусь випадковому селі. І виявилося, це село в 2021 році було визнане одним з найкращих в Іспанії. І це було щось. Цей будинок був найдорожчим за всю нашу подорож, рівно 100 євро за добу, але я б заплатив і більше. Ця атмосфера – це вам не євроремонт з гіпсокартоном, це ніби будинок твоєї бабусі десь у селі у горах. Правда, їж. Не дам. Раді тьомчику. Тебе розгрузка сьогодні. Раді тьомчику. Тиждень голодовки. Раді тьомчику. Уроки робиш? Молодець. Мар'яна уроки робить. Просю. І що я? Що там? Мама, їсти, їсти, їсти. Сьогодні їсти не буде, напевно. Так буде. Поки весь контент не зніметься, ніякої їжі. Ой, там так прохолодно, всередині тепліше. Не будемо перекладати нічого. Сумки там і оставимо на вході. Дітей прив'язуємо. З'їмо, що там в нас є. Кусок сиру і этот, та й... Не тяни, бо балку завалиш. Класно, то сходи витрихнув. Мама сала плає. Старі двері, оригінальна плитка, дерев'яні балки та маленькі віконечка. Тут було, напевно, 500 000 різних автентичних дрібничок, які можна було б розглядати тиждень. А ще камін, багаття і тріск дров. Жалко, що ми тут зупинилися лише на одну ніч, але скільки ж всього ще попереду. І наступним нашим містом стала Кордоба. Одні з улюблених питань дівчат, коли ми подорожували, були, чи забронювали ми вже житло, і якщо так, то на скільки днів. І, на їх радість, зупинилися ми тут на 7 ночей. От не любили вони часто переїжджати, їм хотілося більше повалятися в ліжку і посидіти в телефонах. І я їх розумію, постійні збори і переїзди дуже виснажують. Тому час від часу ми намагалися зупинитися не на 2-3 дні, а хоча б на 5-7. Особливо, якщо відчували, що локація нам може сподобатися. Так, власне, було і з Кордобою. Найбільше вона сподобалась Світлані через всі її зелені дворики. Тут щороку проходить фестиваль Патіо, де багато дворів змагаються за звання найкрасивішого. А так, то місто всесвітньо відоме своїм римським мостом та собором Мескітою. А ще нам дуже сподобалось тут зустрічати заходи сонця. Вони нам чимось нагадували ті, що ми часто спостерігали в Задарі. Після Кордоби наступним нашим містом мала стати Малага, куди ми, власне, і приїхали. Ми планували тут провести днів 3, але пробули буквально 4 години.
За що маємо подякувати нашій знайомій, яка в телефонній розмові нам сказала, що завжди хотіла побувати в Ронді. До цього я про це місто не чув, а воно виявилось лише в 100 кілометрах від Малаги, і те, що я побачив в Google, мені дуже сподобалось. Тому ми різко змінили плани і маршрут і поїхали в Ронду. Лише подивіться на неї. От що я називаю містом на краю світу. Найбільш воно відоме своїм 100-метровим мостом через ущелину, однією з перших кам'яних арен для кориди і таємними сходами, що ведуть до ущелини. Про це місто в мене є також окремий випуск, обов'язково гляньте. Зупинилися ми тут на 4 дні, паралельно відвідавши сусіднє село в скелях Сетеніль-де-лас-Бодегас та дуже красивий і колись небезпечний маршрут короля Каменіто-дель-Рей. А далі рушили уже в сторону Португалії, і останньою зупинкою в Іспанії стала столиця Андалусії Севілья. Провели ми тут лише 2 дні і зупинилися більше для того, щоб дочекатися передачку з України. Я знайшов перевізників, які їздять в Португалію через Севілью, тому бабусі відправили внучкам різних гостинців, а ми в свою чергу відправили їм непотрібні речі, які лише займали місце в автомобілі. Здається, знайди бегемотика. Ну, чуть не сіла. Бегемотик у нас спить. Ну, таке треба знімати. Ну, Віка всіх десь вкладає. Що нам сподобалось в Севілії найбільше? Тяжко сказати, але головна трійка для нас – це однозначно їх найбільший у світі готичний собор, потім найбільша у світі дерев'яна конструкція гриби Севілії, і, звісно, їх європейська площа, побудована 100 років тому як виставковий центр. Далі на нас уже чекала Португалія, і ми ніяк не могли дочекатися, щоб побачити, яка ж вона насправді, особливо після Іспанії. А вона зовсім інша. Інші люди, інша культура, інша кухня, інша архітектура і природа. Так як ми заїжджали зі сторони Севілії, то нашу подорож Португалією ми розпочали з регіону Алгарв на півдні країни. І першим містом на шляху стало Фару. Ми не планували тут зупинятися надовго, а просто вирішили прогулятися, щось перекусити і взагалі глянути, що і як. І, якщо чесно, після Іспанії ми відразу відчули гарний такий контраст. В першу чергу через зовнішній вигляд будинків навколо. Звісно, ми не стали загострювати на цьому увагу, тому що з досвіду нашої подорожі вже знали, що не можна судити про країну лише по одному місту і що потрібно більше часу для оцінки всієї картини. Тому ми рушили далі в сторону Албуфейри. Це дуже популярне курортне містечко, облюбоване британцями, і я їх розумію. Йопсіль-мопсіль, який хороший кадр. Взимку тут дуже круто. Так, покупатися навряд чи вийде, якщо ви не морж, а от позасмагати, погуляти красивими пляжами і помилуватися заходами сонця навпаки. Ми не стали знімати апартаменти в самому місті, як і не робили це, скажімо, в Задарі, а зняли їх прямо збоку біля містечка. Тут у нас уже була тиша і дуже красивий пляж, де ми проводили по півдня. О, це тобі хвильки, да? Що за 5-метрові хвилі, мама? Да, а ввечері ми ще Дай хвиль, дайте шляпу. пішли далі тут туди, пішли. Дитина в екстазі. Самі апартаменти ми зняли на 8 днів, плануючи звідси кататися по всьому Алгарву, благо відстані тут уже не іспанські.
Що мені відразу кинулось в очі по приїзду, так це стиль водіння португальців. Ніхто нікуди не спішить. Там, де можна їхати 60, їдуть 40, де 90, їдуть 60. А ще майже повна відсутність людей на вулиці, особливо в селах. В Іспанії люди були повсюди, з самого ранку до глибокої ночі. Хочеш погуляти опівночі з дітьми на вулиці? Без проблем. А в Португалії так не вийде. Цим вони чимось нагадують британців. Таке враження, що як закінчується робочий день, всі ховаються по будинкам і не виходять до самого ранку. Що стосується міст, то в Алгарв нам найбільше сподобалися Албуфейра, Портімао і Лагош. Албуфейра менша і курортна. Портімао навпаки, місто, в якому вже більше місцевих. А Лагош нам запам'ятався своїм старим містом з вузькими біленькими вуличками. У мене вже хоча б прикид змінився, а то постійно піворанжевий колір. Погуляли по Лагошу, дуже сподобалося. Після Албуфейри і Портімао відрізняється, більш таке схоже на іспанське місто. Старіші вулички, затишніші такі, багато кав'ярень, ресторанів. Якщо не будете знати, куди полетіти взимку на днів 5-7, можете сміливо летіти в Фару, брати автомобіль в оренду і кататися по Алгарве. І хочете прикол? Знаєте, скільки коштує оренда автомобіля в Португалії? В середньому 6-7 євро на день. Орендувати автомобіль на тиждень дешевше, ніж взяти таксі з аеропорту в Фару, в Портімао і назад. Плюс квитки з Європи і апартаменти взимку тут значно дешевші, тому я цілком розумію британців, які люблять зимувати на півдні Португалії. Але в Алгарв часто їдуть не заради міст, а заради океану, скель і печер. О! Тобі Мар'яна, диви як треба. Давай! Не позорь, татка! Ей! А ще чого в Іспанії не було, так це таких пейзажів. Також тут знаходиться одна з найкрасивіших печер світу. А ще сама південно-західна точка Європи – мис Сан-Вісенте. Заходи сонця тут просто магічні. Ми приїздили сюди не один раз, і все це дуже затягує. Коли ж через 8 днів прийшов час з'їжджати з апартаментів і їхати далі на північ, ми вирішили, що нам мало, і зняли апартаменти ще на 7 днів уже з іншої сторони Албуфейри, паралельно їздячи по нашим улюбленим локаціям. Ну а потім уже вирушили вверх на північ. І що я можу вам сказати? Західне побережжя Португалії – це вам не південне. Ось тут можна наповну відчути силу океану. Скільки ж тут класних локацій. Ну а далі, по плану, були Лісабон і його навколишні місця. Будинок ми зняли трішки північніше, в невеличкому селі на 4 дні. Звідси ж ми уже щодня каталися в сусідній Лісабон, Кашкайш, Сінтру і так далі. Але чи то погода зіпсувалася, чи то дійсно тут уже було не так красиво і цікаво. Але Лісабон нам запам'ятався слабо. Просто ще одне велике місто з натовпами людей і фірмовими жовтими трамвайчиками.
В Португалії, якщо ви захочете жити в великому місті, то вибір у вас буде дуже обмежений. Це, по суті, лише Лісабон і Порто, до якого ми дійдемо далі. Чим мені особисто запам'ятався Лісабон? Напевно, ось цим мостом 25 квітня. Але не тому, що він весь такий красивий і схожий на той, що знаходиться в Сан-Франциско, а тому, що я став не в ту смугу і проїхав його не заплативши. Потім я ще цілий місяць майже кожного дня перевіряв онлайн, чи є мені вже штраф, чи ще немає. Зрештою, десь через місяць він з'явився і я його оплатив. Що стосується парку Сінтра, то все, що я запам'ятав, це трафік, черги, знову трафік і знову черги. Майже на місці. Ой, як важко. Це дуже популярне і туристичне місце. Якби я знав, на який палац ми випадково натрапимо далі, то напевно б ми сюди і не поїхали. А далі була Мафра. Лише подивіться на його розміри. Він в 4 рази більший за палац Пена в Сінтрі. Він має 1200 кімнат і понад 4700 дверей та вікон. І ніяких натовпів. Квитки бронювати наперед не потрібно і коштують вони 3 копійки. А поза палацом є також просто величезний сад. І собі забрати. Ну, просто І золоте. так багато. Не знаю, машину, декор машини зробимо. Якщо ви будете мати мало часу, то я б радив їхати вам сюди, а не в Пену. Ми зняли житло біля неї в якомусь селі знову на 4 дні, але більшість часу просто відпочивали і гуляли біля океану. Ми йдемо собі, дивимося на воду з вами. На океан. На океан. І більш ніколи. Там чайки сидять на пляжі. А далі знову рушили вверх, на цей час в сторону Назаре. Це просто легендарне місце. Якщо не знали, то тут самі високі хвилі у світі, і саме тут проходять міжнародні змагання з серфінгу. Вітер був тут те, що треба. Погодка в Назаре. Приїжджайте. Поправ прическу. Наступне житло ми зняли в містечку Фігейра де Фош, з якого також їздили по сусіднім селам і містам, таким як Коїмбра і Авейро. Коїмбра, до речі, стала для нас чи не єдиним містом, де ми були, яке нам здалося і не за великим, і не за малим. Його населення близько 120 тисяч, і хоча по нашим міркам це і небагато, по португальським це ого-го. Потім була португальська Венеція Авейру, а далі Порто. Порто – це друге за розміром місто Португалії після Лісабону, і саме на честь цього міста назвали всю країну. Ми зупинилися тут лише на 2 дні і повністю провели їх на ногах, гуляючи містом. Це так класно. Не. Дорожче. От Янку тянемо чагарниками запрошуємо. Ця маму. Мама на старину тягла, А а воно вона де запрошує. який доленько, песики та ще позвонить. О! І немає як туди залізти. Ну, вчора. Бонді кафе. Вже все? Так, трошки слова. Ракамакафо, фрістайло! Чесно кажучи, Порто нам сподобалось більше за Лісабон. Воно здалося нам більш якимось молодіжним і живішим, але при цьому не таким шаленим. Подивитися в місті також є на що, починаючи від 2-поверхового мосту, закінчуючи різними соборами, вежами і кольоровим історичним районом Рибейра. E você
Загалом в Португалії ми провели більше місяця. Так, це не 3 місяці, на які ми розраховували лише на початку нашої подорожі, але цього часу було достатньо, щоб зробити для себе висновки. Про Португалію я також зняв окремий великий випуск, тому можете сміливо його подивитися, там детально про кожну локацію. Якби ми обирали, де жити і працювати в Португалії, і це було, скажімо, не Портімау в Алгарве, то ми б обрали, скоріше за все, або Порту, або Коімбру. Але ми цього робити не будемо. На жаль, ця країна занадто повільна для нас. Вона тебе розслабляє і тобі хочеться просто сидіти і нічого не робити. Вона такий собі рай інтроверта або пенсіонера, який хоче насолоджуватися смачною кухнею, океаном і коперсатися у себе в саду. Але хоч Порто і стало нашим останнім містом у Португалії, наша подорож далеко не завершена. Звідси ми вже будемо прямувати в сторону Англії, але, звісно, не тим маршрутом, яким ми їхали сюди. Попереду на нас чекає північ Іспанії, і, як виявилося, вона дуже відрізняється від решти країни. Першим містом, де ми зупинилися на півночі, стало місто Леон. І якби це не було дивно, я був дуже радий знову бачити іспанські собори. От чомусь в Португалії їх не було зовсім, а в Іспанії їх більше 10 тисяч. Не те, щоб я сильно в них розбирався, але просто знаходитись біля таких монументальних споруд було дуже круто. Можу лише уявити, скільки часу, зусиль і архітектурної думки йшло на їх побудову. Далі, по плану, ми мали рухатися в сторону Більбао, але у мене була ще одна незакрита локація, яку було б логічно глянути, коли ми були у Мадриді чи Толедо. Але тоді я чомусь упустив з виду це місто. А зараз зійшлися всі зірки, тому лише декілька годин вниз в сторону Мадриду, і ми в Сеговії. Це місто відоме своїми 3 архітектурними чудесами – Римським акведуком, Дамою серед соборів та Альказаром. Будеш мені за цього оператора бігати з камерою? Що не хочу, без зарплати не хочу. Ти я буду? А скільки ти хочеш? День, якщо знімати, день скільки вони знімати? Ну цілий день, 8 годин робочий день, нормальний. 200 гривень. По рукам. О, от і договорились. Мар'янка за 4 тисячі гривень в місяць працює. Нормально. 20 робочих днів. Окей, 250 гривень. 5 тисяч в місяць теж нормально. Ми бідні туристи, в нас нема грошей на... Кажу, ми бідні туристи, в нас нема грошей на вход в собор. Ми тільки що кіндер купили і журнал. Все. Ми не залишалися тут на ніч, тому що кількість апартаментів тут була супер обмежена, а вартість, відповідно, принаймні вдвічі більша, ніж в будь-яких попередніх містах. Зате провели ми тут фактично весь день, а ночувати уже поїхали в Більбао. Більбао взагалі досить нетипове для Іспанії місто. Воно вважається таким собі архітектурним хабом країни. Тут дуже багато виставкових центрів, все довкола таке сучасне і цікаве. Але зараз я чомусь рідко його згадую, чого не скажеш про природу довкола нього, в країні басків. Більбао стало нашим останнім містом Іспанії на шляху до Англії. Далі була вже Франція. Їздили 1000 кілометрів по Іспанії і євро не заплатили. Тільки 2 метри у Франції і вже ось платіть, будь ласка, данину.
На цей момент ми вже були в дорозі фактично півроку, і нам уже дуже хотілося заземлитися. Тому у Франції ми не стали затримуватися і провели лише 4 дні. Перші 2 були в невеликому містечку Ангулем, де ми просто відсипалися і гуляли по сусіднім вуличкам біля будинку. Сижу я тут, а потім на мене вилізла якась муха. Нормальна така муха привалила. Останні ж апартаменти я зняв уже у місті Каєн, на півночі країни в Нормандії. Зупинилися ми тут лише на 2 дні. Недалеко від цього міста я знайшов щось супер епічне, тому в перший день ми просто відпочивали і гуляли по Каєну. А другий, зібравши останні сили перед Англією, провели, досліджуючи острів-фортецю Сент-Монт-Мішель. Лише погляньте на нього. Детально я не буду розповідати про це місце. Можливо, колись я зроблю великий випуск по Франції і відвідаю його ще раз. В цей період нашої подорожі ми вже були дуже змучені нею, і нам хотілося просто зупинитися і закритися кожен по своїй кімнаті хоча б на тиждень, нікуди не їхати і нікуди не ходити. Тому ми не могли дочекатися погрузки на паром в Англію, де у нас немає житла, немає речей, нічого немає. Але це чомусь зовсім не лякало. Навпаки, одна лише думка про те, що тепер у нас буде постійний куточок, гріла душу. Першим ділом, звісно, ми зняли готелі в місті, де планували шукати житло. Потім зустріли мій день народження з накритою на сумці поляною, а те, що було далі, уже зовсім інша історія. А тепер, любчики, саме цікаве. Чи була ця подорож така, як ми її собі уявляли, і скільки вона нам взагалі обійшлася? Коли ми вирушали в дорогу, ми думали лише про свободу і пригоди. Але окрім них була ще і рутина. Діти мали робити уроки, а хворіти будь-кому суворо заборонялося. Місце в автомобілі було дуже обмежене, тому будь-що будь-якого розміру, якщо не використовувалося, просто викидалося. Чи сподобалась нам взагалі ця подорож? Зараз скажу. Ми не уявляли, наскільки важливий особистий простір. Іноді діти хотіли, щоб ми знімали не те, що двоспальні апартаменти, а навіть 3-спальні, щоб кожна з них могла побути сама. Були моменти, коли ми були готові повбивати одне одного. Папа, іди ти, пожалуйста. Пожалуйста, яка вічлива, да? Але, як бачите, всі живі і здорові. Чи повторили б ми таку подорож знову? Що за запитання? Так, це був один з найкращих наших життєвих досвідів. Стільки часу провести поруч всім разом. Що стосується витрат, то на цю подорож ми витратили так само або не набагато більше, ніж якби ми просто проживали в Англії. Враховуючи, що на житло в середньому ми витрачали десь 65 євро за добу, і проїхали ми трішки більше 20 тисяч кілометрів, в місяць ця подорож нам обходилася орієнтовно в 3 тисячі євро. Для когось це дуже багато, для когось зовсім мало. Але якщо ви зараз з сім'єю проживаєте в якійсь європейській країні, то скоріше за все також можете просто взяти, кинути все і вирушити туди, куди дивляться очі. Звісно, якщо маєте заощадження чи дистанційну роботу. Але зараз, згадуючи все це, мені трішки сумно.
Діти ростуть і дуже не хочеться, щоб це сталося тією річчю, яка буває лише один раз в житті. Тому ми прикладемо всіх зусиль, щоб її повторити, особливо маючи весь цей досвід за плечима. А зараз я рекомендую вам подивитися мої окремі великі випуски про Хорватію, Іспанію і Португалію. Ну і звісно, порадуйте нас і своїх близьких. Поділіться з ними знахідкою, тицяйте пальцем ось сюди і приємного перегляду. Дякую за ваш час, обняв, припідняв і до зустрічі в наступному відео.